За часів тоталітарного режиму жовто-блакитний стяг був заборонений, хоча завжди знаходилися люди, які повставали проти такої заборони. За прапор, то ми ж воювали, ми ж боролися, хотіли мати свій прапор, свій тризуб золотий. Ми здобули, маємо, 20 років вже маємо свою незалежну державу. Думав, що я ніколи до того не доживу, до тих років, щоб я ще міг підняти отей свій прапор, за якого я боровся. Для учасників АТО-ООС прапор – це найдорожчий символ, за який і сьогодні вони ведуть боротьбу із ворогом на сході країни. Жовто-блакитні кольори на сході, вони в першу чергу були розпізнавальний знак між нашою стороною і ворогом. Ворог ніколи не почепе собі наш прапор, бо він просто його боїться, це як чорт ладана. Там, де український прапор, ми з твердістю розуміли і знали, що це там є наші, це є українці, і ми з гордістю завжди наш прапор піднімали. Горде за свою державу і молоде покоління калушан. День державного прапора, так само, як і День Незалежності, це воістину національні свята, якими має гордитися кожен свідомий українець. І підняття державного прапора – це насамперед теж символізм, який піднімає нашу державу вгору, підносить її на світлий шлях до сонця. Підняли синьо-жовтий стяг і на площі Героїв. Адже саме це місце асоціюється у Калушан з початком незалежності. І саме тут відбувалися різноманітні віча, які згуртовували містян у боротьбі за своє краще майбутнє. Світлана Якименко, Руслан Осієнко, новини телеканал «Раї».